Коли говорять про Львівщину, більшість одразу згадує Львів, старовинні вулички та аромат кави. Але за межами міста ховається зовсім інший світ. Величні замки, мальовничі водоспади, загадкові скелі, гірські панорами та місця, про які знають навіть не всі місцеві жителі. У цьому відео ми вирушимо у подорож найгарнішими та найцікавішими куточками Львівської області. Ми побуваємо там, де оживає історія, відкриємо неймовірні природні локації та знайдемо ідеї для незабутніх вихідних. І перше місце, з якого варто почати знайомство зі Львівщиною, ніби переносить нас на кілька століть назад. Серед зелених пагорбів височіє один із найнезвичніших замків України – Олеський замок. Саме своїм виглядом замок запам'ятовується найбільше. На відміну від багатьох українських фортець із високими вежами та масивними оборонними стінами, він виглядає значно витонченіше. Головна особливість замку – його кругла форма. Більшість середньовічних замків будувалися у формі прямокутників або неправильних багатокутників, пристосованих до рельєфу місцевості. Олеський замок же має майже овальний силует, через що здалеку більше нагадує невеликий палац на вершині пагорба, ніж сувору військову фортецю. Навіть якщо ви не захоплюєтеся історією, це місце точно варте відвідування. Вже сама дорога сюди створює особливий настрій. Старовинні мури поступово з'являються на горизонті, а навколо панує атмосфера спокою та затишку. Територія навколо замку добре підходить для неспішної прогулянки. Тут можна насолодитися краєвидами, зробити гарні фотографії та просто відпочити від міської метушні. Усередині збереглися старовинні інтер'єри, музейні експозиції та колекції мистецтва. Але навіть без детального огляду експонатів це місце вражає своєю атмосферою. Особливо красиво тут навесні та восени, коли пагорби навколо вкриваються яскравими кольорами. Якщо ж приїхати вранці або ближче до заходу сонця, замок виглядає по-справжньому казково. Олеський замок – це саме той випадок, коли можна поєднати цікаву подорож, красиві фото та кілька годин приємного відпочинку серед історичних краєвидів Львівщини. Після того, як ви побували в замку, варто лише спуститися трохи нижче пагорба, і перед вами з'явиться ще одна маловідома, але дуже атмосферна пам'ятка – монастир отців капуцинів XVIII століття. На відміну від самого замку, який одразу привертає увагу своїми масштабами та розташуванням, монастир справляє зовсім інше враження. Тут немає високих башт чи розкішних фасадів. Його особливість – у спокої та простоті, які відчуваються буквально з перших хвилин. Комплекс виконаний у стриманому стилі, характерному для ордену капуцинів, який завжди надавав перевагу скромності над пишністю. Світлі стіни, акуратний храм та затишне подвір'я створюють атмосферу, яка різко контрастує з величчю замку, розташованого зовсім поруч. Особливо цікаво те, як ці дві пам'ятки доповнюють одна одну. Всього за кілька хвилин можна перенестися від королівської резиденції, де вирішувалися долі держав, до тихого монастиря, де століттями панувало зовсім інше життя – спокійне та відокремлене від світської метушні. Але Олеський замок та монастир – це лише початок. Усього за кілька десятків хвилин звідси знаходиться ще одна справжня перлина Львівщини – Підгорецький замок. Саме тому ці дві локації часто поєднують в одну подорож вихідного дня, адже вони розташовані зовсім поруч і чудово доповнюють одна одну. Якщо Олеський замок нагадує затишну середньовічну фортецю на пагорбі, то Підгорецький справляє зовсім інше враження. Перед вами вже не просто замок, а справжня аристократична резиденція, яка більше схожа на розкішний європейський палац. Перше, що привертає увагу – його масштаб. Довгий фасад із симетричними вежами, просторі тераси та величезний парк створюють відчуття, ніби ви опинилися десь в Італії чи Франції. Недарма Підгорецький замок часто називають одним із найкрасивіших палацово-замкових комплексів України. Особливу атмосферу створює його розташування. Замок стоїть на височині, а перед ним відкриваються широкі краєвиди на рівнини та пагорби. У гарну погоду звідси можна годинами милуватися навколишніми пейзажами, які простягаються аж до горизонту.
Навіть сьогодні, попри сліди часу, Підгорецький замок виглядає велично. Масивні стіни та старовинні бастіони нагадують про його минулу розкіш. А під час прогулянки територією легко уявити, як колись тут проходили бали, прийоми та зустрічі представників європейської знаті. Одразу після огляду Підгорецького замку вам знову не потрібно поспішати. Адже за кілька хвилин пішки від нього розташована ще одна унікальна пам'ятка – костел Воздвиження Чесного Христа та Святого Йосипа. Саме тому ці дві локації майже завжди відвідують разом, адже вони утворюють єдиний історичний ансамбль. Щойно костел з'являється перед очима, стає зрозуміло, чому його вважають одним із найкрасивіших храмів Львівщини. На відміну від більшості українських церков, він більше нагадує величні римські базиліки або палацові храми Західної Європи. Будівля вражає своїми масштабами. Масивний фасад, високий купол та довга колонада створюють неймовірно урочистий вигляд. Однією з головних особливостей цього місця є його розташування. Костел стоїть трохи осторонь від замку, посеред відкритого простору, завдяки чому його можна роздивитися з усіх боків. Під час прогулянки складається враження, ніби ви потрапили не на Львівщину, а кудись до Італії чи Австрії. Навіть якщо ви не плануєте заходити всередину, сюди варто прийти заради атмосфери. Тут набагато менше людей, ніж біля популярних туристичних об'єктів, а навколишні краєвиди додають особливого відчуття спокою. У поєднанні із замком це місце створює один із найкрасивіших архітектурних ансамблів Західної України. Після величних замків, палаців та старовинних костелів саме час побачити зовсім іншу сторону Львівщини. Адже серед лісистих пагорбів області заховалися місця, які дивують не розкішною архітектурою, а своєю незвичайністю та атмосферою. Одне з таких місць – печерний монастир у Розгірчому. На перший погляд важко повірити, що серед цих скель колись існував монастирський комплекс. Його головна особливість полягає в тому, що частина приміщень буквально висічена в камені. Дорога сюди вже сама по собі є частиною подорожі. Стежка проходить через ліс, а навколо поступово починають з'являтися високі скелі з пісковику, які більше нагадують карпатські природні фортеці. Усе це створює відчуття, ніби ви опинилися далеко від цивілізації, хоча насправді знаходитесь лише за кілька кілометрів від найближчих сіл. Особливу атмосферу місцю надає поєднання природи та історії. Саме тому сюди часто приїжджають не лише паломники, а й любителі красивих природних локацій та фотографії. Але на цьому цікаві місця Розгірчого не закінчуються. Зовсім поруч знаходиться ще одна локація, яка останніми роками стала справжньою окрасою цих місць. Мальовничий міст через річку Стрий. Особливо красиво він виглядає з висоти дрона. Довга конструкція простягається над водою, а навколо відкриваються панорами зелених берегів і карпатських передгір'їв. Саме поєднання печерного монастиря, скель, лісових стежок та красивого мосту робить Розгірче одним із найцікавіших напрямків для короткої подорожі на вихідні. Тут не потрібно поспішати. Достатньо просто гуляти, насолоджуватися природою та відкривати для себе ще один незвичайний куточок Львівщини. Цього разу на нас чекає місце, яке часто залишається поза популярними туристичними маршрутами. Хоча його архітектурна цінність вражає навіть досвідчених мандрівників. Мова йде про костел Усіх Святих у селі Годовиця. На відміну від багатьох старовинних храмів регіону, цей костел привертає увагу не своїми розмірами, а особливою атмосферою. Сьогодні він виглядає дещо покинутим і навіть загадковим, але саме в цьому криється його унікальність. Тут немає натовпів туристів, сувенірних крамниць чи шумних екскурсій. Лише старовинні мури, тиша та відчуття дотику до справжньої історії. Перше, що впадає в око – витончена архітектура храму. Незважаючи на сліди часу, будівля досі зберігає шляхетні риси пізнього барокко. Плавні лінії фасаду, високі вікна та гармонійні пропорції роблять костел напрочуд красивим навіть через століття після його спорудження. Особливого шарму додає і його розташування. Храм стоїть серед тихого сільського пейзажу, де майже нічого не нагадує про сучасний світ. Завдяки цьому складається враження, ніби час тут сповільнився, дозволяючи відчути атмосферу старої Галичини.
Для туристів це насамперед місце особливої атмосфери. Сюди приїжджають не за розвагами, а за відчуттями. Старовинний храм, тиша навколо та красиві краєвиди створюють зовсім інший настрій, ніж популярні туристичні локації. Костел Усіх Святих у Годовиці – це ще одне нагадування про те, що найцікавіші місця Львівщини часто ховаються далеко від головних маршрутів і відкриваються лише тим, хто готовий звернути з протоптаної дороги. Настав час побачити ще одну зовсім неочікувану сторону Львівщини. Всі розуміють, що область може дивувати не лише історією, а й пейзажами, які більше нагадують кадри з далеких гірських озер чи популярних європейських курортів. Одне з таких місць – Ясницький кар'єр. Перше, що вражає тут майже кожного туриста – колір води. У сонячну погоду вона набуває яскравих бірюзових відтінків, через що кар'єр часто порівнюють із тропічними лагунами. Це місце виглядає справді незвично для Львівщини. Сьогодні це мальовнича водойма, оточена високими схилами, які створюють красиві оглядові точки. Практично з будь-якого ракурсу тут можна зробити ефектні кадри, а бірюзова вода створює враження, ніби ви знаходитесь значно далі від великих міст та звичних туристичних маршрутів. Ясницький кар'єр – це чудовий варіант для короткої зупинки під час подорожі Львівщиною. Тут можна відпочити на природі, зробити красиві фотографії та просто насолодитися краєвидами, які зовсім не схожі на ті, що зазвичай асоціюються з цим регіоном. Тепер настав час вирушити ближче до Карпат. Ці місця знаходяться вже значно далі від Львову, тому це мінімум декілька годин подорожі на машині. Але повірте, воно того варте. Саме тут можна поєднати одразу дві красиві локації в межах однієї прогулянки. Мальовничий водоспад Кам'янка та загадкове Журавлине озеро, яке місцеві часто називають Мертвим озером. Водоспад Кам'янка розташований серед лісів Національного природного парку Сколівські Бескиди і вже багато років залишається одним із найпопулярніших природних місць Львівщини. На відміну від високих гірських водоспадів Карпат, його головна особливість полягає не у висоті, а в красі навколишнього ландшафту. Потік води спадає каскадами між великими кам'яними брилами, які й дали назву цьому місцю. Особливо ефектно водоспад виглядає навесні та після дощів. Шум води, свіже гірське повітря та густий ліс навколо створюють атмосферу справжнього відпочинку на природі. Сам шлях до водоспаду теж заслуговує уваги. Лісова дорога проходить серед високих дерев та мальовничих галявин, тому прогулянка сюди приносить не менше задоволення, ніж сама кінцева точка маршруту. Але найцікавіше те, що буквально за кілька хвилин ходьби від водоспаду знаходиться ще одна незвичайна природна пам'ятка – Журавлине озеро. На перший погляд воно зовсім не схоже на звичайні карпатські водойми. Через високий вміст органічних речовин вода має темний колір, а поверхню місцями вкривають плавучі острівці рослинності. Саме через це озеро отримало свою другу, більш відому назву – Мертве озеро. Не можна сказати, що це якесь неймовірне озеро, де точно потрібно побувати. Але в будь-якому випадку сюди можна потрапити після основної локації, а саме водоспаду. За кілька годин тут можна побачити одразу два абсолютно різні природні об'єкти та насолодитися красою карпатських лісів без тривалих підйомів у гори. Тепер ми знову повертаємося ближче до Львова. І тут на нас чекає ще одна локація, яка ніби створена для спокійної прогулянки та красивих фотографій. Мова йде про Свірський замок – один із найромантичніших замків Львівщини. Його головна особливість – місце розташування. Замок стоїть на невеликому пагорбі серед мальовничої природи, а біля його підніжжя розкинулося велике озеро, яке додає цьому місцю особливого шарму. З багатьох ракурсів Свірський замок більше нагадує декорації до історичного фільму або казкову резиденцію, ніж оборонну фортецю. Світлі стіни, червоні дахи, старовинні башти та віддзеркалення у воді створюють один із найкрасивіших краєвидів у всій області. Саме тому Свірський замок часто обирають для фотосесій, зйомок кліпів та художніх фільмів. Ще одна перевага цього місця – відносно невелика кількість туристів. Навіть у вихідні тут значно спокійніше, ніж біля найпопулярніших замків області. Завдяки цьому можна неквапливо прогулятися територією, насолодитися краєвидами та відчути атмосферу старовинної Галичини без великого скупчення людей.
Варто приділити увагу й сучасним розвагам. Адже Львівщина може запропонувати не лише подорож у минуле, а й чудові місця для сімейного відпочинку. Одним із найцікавіших місць є парк розваг Уруру. Це зовсім інший формат відпочинку, ніж ми бачили до цього. Тут на перший план виходять активні розваги, інтерактивні локації та можливість цікаво провести цілий день як з дітьми, так і всією родиною. Головною особливістю парку є його масштаб. Територія займає десятки гектарів серед мальовничої природи неподалік Львова. Завдяки цьому навіть у розпал сезону тут не виникає відчуття тісноти, а прогулянка парком більше нагадує подорож окремим тематичним світом. Найбільшу популярність Уруру отримав завдяки своїм динозаврам. По всій території розташовані десятки великих фігур доісторичних тварин. Особливо сильне враження це справляє на дітей, адже тут можна буквально опинитися поруч із гігантськими мешканцями далекого минулого. Однак парк цікавий не лише цим. Тут є великі ігрові майданчики, мотузкові атракціони, водні розваги, зони відпочинку та різноманітні активності для відвідувачів різного віку. Саме тому багато туристів приїжджають сюди не на кілька годин, а на весь день. Ще одна перевага Уруру – велика кількість фотогенічних локацій. Незвичайні декорації, зелені галявини та тематичні зони дозволяють зробити чимало яскравих фотографій, які зовсім не схожі на типові кадри зі Львівщини. Особливо приємно, що парк постійно розвивається та доповнюється новими атракціонами. Тому навіть ті, хто вже бував тут раніше, часто знаходять для себе щось нове під час наступного візиту. Якщо ж після кількох днів подорожей замками, монастирями та природними пам'ятками хочеться трохи змінити формат відпочинку, Уруру стане чудовим варіантом для завершення насиченої мандрівки Львівщиною. Є місця, які настільки унікальні, що оминути їх просто неможливо. І якщо говорити про Львівщину, то одним із таких місць, без сумніву, є Тустань. Навіть сьогодні важко повірити, що багато століть тому на цих скелях існувала одна з найунікальніших фортець Європи. На відміну від звичних замків із кам'яними мурами та баштами, Тустань була дерев'яною фортецею, збудованою просто на величезних природних скелях. Саме скелі тут є головною пам'яткою. Вони здіймаються над лісом на десятки метрів і створюють фантастичний краєвид, який більше нагадує декорації до пригодницького фільму чи фентезі. Деякі з них мають настільки незвичні форми, що здається, ніби їх спеціально висікали люди. Піднімаючись дерев'яними сходами та стежками між скель, постійно відкриваються нові панорами на Карпати та навколишні ліси. Саме заради цих краєвидів сюди приїжджає чимало туристів. Навіть якщо повністю забути про історію фортеці, сама прогулянка серед гігантських скель вже варта поїздки. Особливість Тустані полягає ще й у тому, що це місце зовсім не схоже на жодну іншу історичну пам'ятку України. Тут немає збережених мурів чи величезних палаців. Натомість є природа, скелі та усвідомлення того, що колись на їхніх вершинах височіла дерев'яна фортифікація. Сьогодні Тустань – це не просто історична пам'ятка. Це місце, де поєдналися історія, природа та неймовірні краєвиди. Після популярної Тустані повертаємося до місця, про яке знає значно менше туристів. І хоча зовні тут немає величних замків чи високих водоспадів, за своєю історичною цінністю ця локація може здивувати навіть досвідчених мандрівників. Мова йде про Стільське городище – одне з найзагадковіших місць Львівщини. Сьогодні це тихі пагорби, вкриті лісами. Але понад 1000 років тому тут існувало велике укріплене поселення, яке багато дослідників вважають одним із найбільших міст ранньосередньовічної Європи. І саме цей контраст найбільше вражає під час відвідування. Та головна причина, через яку багато мандрівників приїжджають до Стільського городища, ховається не на поверхні, а серед навколишніх скель. Саме тут знаходиться один із найцікавіших комплексів печер Львівщини, який пов'язують із білими хорватами, давнім слов'янським народом, що населяв ці землі ще до появи Київської Русі. На відміну від природних карстових печер, які зустрічаються в інших регіонах України, місцеві печерні комплекси мають зовсім інший вигляд.
Частина приміщень була спеціально розширена або видовбана людьми в пісковикових скелях. Сьогодні тут можна побачити вузькі проходи, невеликі камери та ніші, які століттями зберігають свої таємниці. Особливе враження справляє навколишній ландшафт. Скелі здіймаються просто серед лісу, а з окремих точок відкриваються красиві панорами на долини та пагорби. Тут легко уявити, чому саме ці місця люди обирали для поселення багато століть тому. І на завершення нашої подорожі Львівщиною я залишив місце, яке поєднує одразу природу, історію та особливу атмосферу. Це не найвідоміша туристична локація області, але саме такі місця часто запам'ятовуються найбільше. Мова йде про Страч, невелике село неподалік Львова, відоме своїм печерним храмом та мальовничим лісовим парком. Перш за все, Страч приваблює своєю природою. Високі пагорби, вкриті лісом, тихі стежки та панорами навколишніх полів роблять це місце чудовим варіантом для спокійної прогулянки на вихідних. Тут немає міської метушні, а атмосфера більше нагадує карпатські передгір'я, хоча до Львова звідси всього кілька десятків кілометрів. Та головна особливість Страча прихована всередині гори. Саме тут знаходиться один із найвідоміших печерних храмів України. Кам'яні коридори та приміщення були створені багато століть тому і сьогодні залишається одним із найцікавіших підземних об'єктів Львівщини. Спускаючись усередину, складно позбутися відчуття, що потрапив у зовсім іншу епоху. Невисокі проходи, кам'яні стіни та приглушене освітлення створюють особливу атмосферу, яку важко передати словами. Це одне з тих місць, де історію можна не лише побачити, а й буквально відчути. Але на цьому цікаві місця Страча не закінчуються. Неподалік від печерного храму знаходиться ще одна маловідома локація – Страчанський арборетум. На відміну від звичайного парку, тут зібрано велику колекцію дерев та чагарників з різних куточків світу. Під час прогулянки можна побачити як звичні для Львівщини породи, так і рідкісні декоративні дерева, які майже не зустрічаються в місцевих лісах. Особливо приємно, що арборетум гармонійно вписаний у природний ландшафт Розточчя. Тут немає відчуття штучного ботанічного саду. Навпаки, здається, ніби всі ці дерева завжди були частиною місцевої природи. Широкі алеї, затишні стежки та зелені галявини роблять це місце чудовим для неспішних прогулянок та відпочинку. Саме тому багато відвідувачів після знайомства з печерним храмом продовжують прогулянку саме сюди. Арборетум робить Страч однією з найцікавіших локацій для відпочинку неподалік Львова, де за один день можна поєднати природу, історію та спокійну атмосферу Розточчя. Ось і добігає кінця наша подорож Львівщиною. Сподіваюся, це відео допоможе вам знайти нові ідеї для подорожей та надихне частіше відкривати для себе красу України. Можливо, я пропустив якесь цікаве місце Львівщини, яке обов'язково варто відвідати. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступній подорожі.